Про підтримку з боку міжнародних партнерів, навчання наших бійців за кордоном і тиск на країну-агресора, і про інші теми ми поговоримо із Тарасом Семенюком, експертом-міжнародником. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Доброго дня. От буквально щойно наш кореспондент у Вашингтоні розповів про пристрасті у Конгресі США навколо запиту Білого Дому на оці додаткові мільярди для України. Як ви оцінюєте шанси на ухвалення цього запиту, ну, особливо зважаючи на наближення виборів у Штатах? Власне, тому що наближаємося до виборів у Сполучених Штатах Америки, дискусії щодо України в Конгресі будуть тільки збільшуватись, тобто дебати, перехресні дебати, дискусії. Це річ нормальна для країни Сполучених Штатів Америки, тому що це характерна риса демократії, демократичних інституцій та демократичної держави. Лише в диктатурах приймається одноосібно рішення. А в Сполучених Штатах Америки, як і зрештою в інших країнах, в Німеччині, в Італії, у Франції, рішення приймається, ну, скажімо так, колегіально. Це коли вноситься пропозиція, в парламенті відбувається дискусія, в кінцевому випадку відбувається, скажімо, погодження. Ми бачимо, що глобально політичні рішення по Україні давно вже прийняті. Щодо допомоги, я маю на увазі військової допомоги, не тільки фінансової. Тому дискусія – це не те, що має нас лякати, а це те, що є властивою рисою кожної здорової демократії. Тобто, на вашу думку, ми таки отримаємо ці додаткові там 24, здається, мільярди, так? Я думаю, що очевидно, що отримуємо. Я кажу, ви ж бачите, 24 мільярди, так, але вони потім будуть розбиватися на маленькі транші допомоги. Так як ми отримували до цього часу там 300 мільйонів, там 500 мільйонів. Це не є живі гроші, а це є, власне, озброєння, яке нам одразу дають. Тобто, скажімо так, гроші не виходять з кола Сполучених Штатів Америки, вони залишаються в їхній економіці. Тобто Конгрес виділяє кошти, ці кошти виділяються компаніям, які виготовляють зброю, які або готують вже виготовлену зброю для того, щоб відправити до України. Тому, по великому рахунку, Сполучені Штати тут не втрачають ці кошти. Але дискусія, ну, повинна бути, це ж демократія. Тому це абсолютно мене не лякає. І я думаю, що ми маємо до цього ставитися з розумінням і брати приклад того, як в дискусії, як в здоровій демократії відбувається прийняття важливих рішень. І ще щодо міжнародної підтримки, от буквально нещодавно з'явилася новина, що сьогодні президент Зеленський повідомив, що Греція стала 14-ю вже країною, яка доєдналася до декларації країн G7 щодо майбутніх гарантій безпеки для України. Як ви оцінюєте перспективи цих гарантій, цього документу? Які шанси, що він не стане черговим Будапештським меморандумом? Я думаю, що не стане однозначно. Ініціатива президента Зеленського є надзвичайно важлива в плані, скажімо, те, що ми називаємо «Endspiel», тобто розуміння кінця війни. А що ж буде після війни, так? Тобто можна виграти війну, але можна програти мир. От щоб не програти мир, або щоб не мир не будувався на умовах, скажімо, інших країн, нам, як державі, як нації, потрібно мати свій план миру. І ми його пропонуємо, і до нього долучаються різні країни. Дуже важливо, що Греція долучається. Чому? Тому що Греція була свого часу єдиною країною в НАТО, яка виділяла 2% свого ВВП на озброєння. І Греція володіє дуже великими запасами зброї, і не тільки самоважкої зброї, але й артилерійських снарядів, які нам можуть бути потрібні. Тому, очевидно, те, що Греція доєднується в цьому плані, є надзвичайно важливо. І це свідчить про те, що план, який прийнятий за основу в колі G7, він буде все більше і більше набирати обертів і підтримки. Я це називаю консолідацією заради майбутнього миру. Адже мова не йде тільки про мир і мирні процеси в Україні, а мова йде про безпекову модель самої Європи після війни. Тому що якщо зло не є покаране, тобто якщо агресія не буде покарана як мінімум поразкою, то, очевидно, це зло може породити наступне зло. Тобто така війна може, скажімо так, перейти в інші країни. Дуже знаково в інтерв'ю BBC відомий український співак Хлебнюк зазначив, що якщо ви нам не будете давати зброю, ваші співаки теж підуть на фронт. Оце чіткий меседж, який потрібно постійно європейцям говорити, бо інколи ви
виникає таке враження, що вони, наче, знаєте, заколисані тим, що війна – це щось дуже далеко. Для мене зрозуміло, чому вони так думають, адже питання стоїть того, що вони виховувалися після Другої світової війни в філософії «never again», тобто «більше ніколи знову». До цього були прив'язані всі інституції, університети. Але ситуація змінилася, очевидно, сьогодні тільки фактор сили вирішує безпеку тих чи інших країн Європейського Союзу. Тому я думаю, що доєднання Греції сьогодні є фундаментально важливим. За Грецією будуть ще інші країни. Але ми бачимо, що заколисані не всі. Наприклад, тут Міноборони Великої Британії повідомило, що вже 20 тисяч українських військових пройшли навчання у Британії за програмами західних союзників. Як би ви оцінили, це багато чи мало така цифра? І наскільки це має істотний вплив на перебіг подій на лінії фронту? Очевидно, що це є дуже хороша цифра, що це є потрібна цифра. І військові українці, які проходять навчання в Британії, вони найперше здобувають навички воювання за стандартами НАТО. Це дещо інше, ніж те, що фактично практикує Росія. Але зараз, наскільки я розумію, якщо говорити про ситуацію на фронті, то, очевидно, стратегічною ціллю є робота, скажімо, не масової армії, але малих груп спеціальних операцій. Тобто рота може ділитися на менші групи і таким чином простіше розбивати оборону противника. І таким чином ти зберігаєш життя з воїнів, тому що, як то кажуть, на півдні, ми всі це знаємо, поля фактично, дороги всі заміновані, а пройти їх масовим таким рейдом неможливо. Це просто буде загроза життя наших військових. Тому, очевидно, 20 тисяч – це є велике число, і я думаю, що це не кінець. Угу. І ще хотілося обговорити такий аспект навчання, як навчання наших пілотів на F-16. І там кілька новин останнім часом з'явилося. Повітряні сили повідомили, що напередодні Росія запустила кінжали саме по пілотах, які будуть навчатися на F-16. І водночас Вашингтон-Пост написала про затягування з цим навчанням. От, приміром, пілоти, які і так знають англійську, мають все одно 4 місяці її вчити. Бо їх погоджуються навчати лише разом з наземним персоналом, який знає цю мову гірше. І от, мовляв, тому Україна ще рік буде без F-16 нібито. Як думаєте, це свідоме затягування, чи це просто технічні моменти, чи можна якось прискорити цей процес? Я думаю, це не є питання технічних моментів, це абсолютно політичне затягування. І, очевидно, головну скрипку в цьому оркестрі F-16 надають фактично граючи Сполучені Штати Америки. Я пам'ятаю, як в інтерв'ю, одному з інтерв'ю прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте сказав, що Голландія готова бути першою країною, яка очолить навчання українських пілотів. Вони мають свої F-16, він нам їх передати, але останнє рішення завжди має бути за Сполученими Штатами Америки. Це політика, і вона пов'язана не тільки... Це не є питання не симпатії до нас. Я думаю, що це питання все ж таки, як і повідомляють джерела, так званої угоди між Іраном та Російською Федерацією. А Росія має постачати Ірану новітні винищувачі Су-35. Тобто, і росіяни, наскільки я розумію, зараз затягують цю поставку, хоча вже Іран оплатив цю поставку. І тут є наче якийсь певний консенсус, наскільки мені відомо. Ізраїль просить не поставляти F-16, щоб фактично Іран не отримав Су-35. Не знаю, наскільки це є правдоподібно, але все-таки більшість джерел на це саме натякають. Я не думаю, це не може тривати вічно. Очевидно, це є питання, можливо, днів, а тижнів, місяців максимум. Ну, я не думаю, що це питання затягнеться на рік, адже перемога України – це є одне з важливих і ключових завдань самих Сполучених Штатів Америки. Тому що якщо програє Україна, програє вся демократія, відповідно, це буде Афганістан-2 для Сполучених Штатів Америки, що, очевидно, поховає всі шанси Джозефа Байдена і демократів перемогти на майбутніх президентських виборах. Тобто надання F-16 Україні є напряму, я вважаю, пов'язано з політичним рішенням. І чим швидше Білий Дім прийме позитивне рішення по F-16, тим швидше зможемо пробити фронт і таким чином повернути тимчасово окуповані наші території. А це означатиме теж і поразку Росії, і те, що міжнародне право все-таки перемагає. Тобто право сили має бути поборено силою права.
Ще буквально трохи часу лишається, там хвилинка, але хотів спитати, от Британія розширила санкції проти РФ, щоб обмежити її доступ до військового обладнання через треті країни. Там і компанії з Туреччини, Арабських Еміратів, громадяни Словаччини, Швейцарії. Але в самій Росії запевняють, що їх економіка адаптується і навіть вони до довоєнного рівня збираються там повертатися вже з наступного року. Це блеф чи ефект від санкцій справді слабкий, на вашу думку? Росія навряд чи буде говорити публічно, що санкції вражають її економіку і що вони не доотримують грошей. Не всі санкції працюють. Тобто ще є сектори, фактично, які приносять прибутки. Це особливо, що стосується продажу нафти. Ми ж бачимо, ціни на нафти є волатильні. Тобто вони змінюються час від часу, в залежності від міжнародної кон'юнктури. Коли ціни піднімаються, це означає, що Росія отримує великі прибутки. Так? Навіть Bloomberg писав про 5 мільярдів доларів, якщо я не помиляюсь, які Росія отримала за минулий місяць прибутку. Ось вам і цифра, яка одразу, вона ж не йде на, скажімо так, на зарплати, вона одразу йде в топку, горнило військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тому, очевидно, обмежити діяльність і продажу нафти російської, це би був основний і один з важливих аспектів, який би вдарив по російській економіці. Зараз цього поки немає. Ми не можемо одноосібно на це впливати, як держава, як нація, але ми можемо принаймні про це говорити, що чим більше Росія отримує прибутків, тим більше вона інвестує їх в виробництво нової зброї. А це загроза не тільки нам особисто, а це загроза всьому демократичному світу, адже як тільки Путін буде відчувати, що є можливість, хоч найменший шанс продовжити війну і, скажімо, зачепити і європейські країни, він, очевидно, цей шанс буде використовувати. Пане Тарасе, я вам дякую за цікаву розмову. Це був Тарас Семенюк, експерт-міжнародник.